Є знижки на Лактіаля, 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Вчора вам розповідали ексклюзивні подробиці, фактично, завдяки Олені Квітці, про те, що ж там відбувається з хворобою Чарльза, чи не стане вона причиною для його усунення, відсторонення і так далі. Олена Квітка поспілкувалася зі своїми інсайтерами. Так. От, а продовжуємо історію, тому що там бурлить все, кипить. Так, насправді величезного галасу наробила хвороба короля Чарльза III, в нього онкологія. Ти прямо під ротом його стоїш, відійди. Відходжу, будь ласка, король. Але це попри це, експерти звертають увагу абсолютно на всі деталі. І от ви знаєте, що принц Гаррі терміново навіть прилетів з Америки. І от зараз тепер, хоча візит був у них дуже короткий, 45 хвилин вони всього лише поспілкувалися, і потім король поїхав по своїх справах, а Гаррі в готель і далі знову в Сполучені Штати Америки. Але експерти зараз зазначають, що, можливо, хвороба батька нарешті примирить двох братів – принца Вільяма та принца Гаррі. От чи станеться це? Давайте дивитися. Розібрались. «24 години, щоб побачитись з хворим батьком Чарльзом III. А от як би в свій щільний лондонський графік принц Гаррі не намагався втулити каву з братом, принцем Вільямом, йому б це не вдалося. В королівстві пліткують, що за жодних обставин говорити з Гаррі у Вільяма планів не було. Вони лише перекинулися вітаннями, і то не особисто, а через спільного знайомого». Тому Гаррі розвернувся і полетів через океан назад в США, а Вільям проміняв брата на благодійність і відправився на звану вечерю разом з голівудським актором і своїм другом Томом Крузом. І, здається, чудово провів там час без своїх родичів. Багато жартував, що залюбки позичить Тому Крузу один із королівських гелікоптерів для нового фільму. І вибачився, що забув одягнути спеціальні оксамитові черевики з літачками, які він одягав на прем'єру фільму «Топган Мовенпік» з Томом Крузом в головній ролі. А ще подякував всім за слова підтримки королю. Це був перший публічний вихід принца Вільяма після новин про хворобу батька. І попри те, що не тільки король Чарльз III, а й дружина Вільяма, принцеса Уельська Кейт, зараз на лікарняному, Вільям понаднормово працювати не буде, бо таким був наказ короля. Британські таблоїди пишуть, що у розмові Чарльз дав зрозуміти сину, що спочатку родина, а потім робота.